Слова, які ми чуємо, є звуковими відлуннями, що відображають нашу реальність. Отже, що означають голоси в наших головах? І чи справді вони мають звук? Розділ 3. Голоси. Коли сонячне світло проникло в кімнату, я потягнувся і виліз з ліжка. По дорозі до сходів я пройшов повз кімнату мами. Вона ще спала, тому я пішов далі на кухню. Я приготував собі миску пластівців з шоколадом і пішов на диван у вітальню, сівши перед телевізором, насолоджуючись пластівцями та мультфільмами. Минуло кілька хвилин, перш ніж мама спустилася на кухню, де зробила собі кави, щоб спробувати розпочати свій день. «Багато роботи в лікарні», запитав я її між ковтками пластівців. «Я все ще втомилася», відповіла вона, відпиваючи з чашки кави. «А ти?» «Будь-які кошмари». «Ні, жодного», відповів я, приховуючи те, що сталося вчора, злегка зітхнувши. «Просто сни, як завжди», пробурмотів я, уникаючи деталей. «Я скажу вам ще раз, це був найгірший досвід у моєму короткому житті до цього моменту. Руки тремтіли, коли я тримав ложку та миску з пластівцями, коли в цей момент згадав, що сталося минулої ночі. Ви питаєте, чи вони все ще тремтять зараз, коли я розповідаю вам про це? Як я вже казав, це було, і вони все ще тремтять». Дзвінок пролунав біля вхідних дверей будинку. «Відчини, Алексю», – наказала мені мама з кухні. Але я в спідній білизні, хотів я було вставити своє слово через свою ситуацію. «У тебе є піжама», – сказала вона дотепно, зауваживши, що це було моє рішення виглядати так. З деякою неохотою я підійшов до дверей і відчинив їх. Там стояла Анхелес Трібалі, подруга моєї матері, яка іноді нянчилася мною. Своїм прямим і жартівливим гумором вона часто кепкує з моєї сором'язливості, коли купає мене. «Ого, схоже, динозаври все ще бродять по землі», вигукнула вона, побачивши мою спідню білизну. «Ти збираєшся зайти чи чекаєш на запрошення, вампіре?» Відповів я саркастичним тоном. Ми почали грайливу битву прізвиськами. «Гном», «Товстий», «Гапливий», «Холостяк». Анхелес зробила вигляд, що її роздратував мій останній коментар, але не могла не засміятися з нього. Коли Анхелес зустрілася з мамою на кухні, вона запросила її привітати мене. «Що ми святкуємо?» Він перестав мочити ліжко, пожартувала Анхелес. Однак, перш ніж я встиг пояснити причину, вони обидві заспівали мелодійну версію «Happy Birthday», наповнивши мене переповненою радістю. Попри мої спроби опиратися, їхні поцілунки та обійми огортали мене теплою ласкою. Потім мама поставила свою улюблену пісню на кухонну колонку. І ми втрьох почали танцювати під її ритм. Як я був щасливий у той момент, але навіть сонце поступається місцем ночі, і нещастя завжди нападає на тебе, коли ти втрачаєш пильність. «Ого, який він уже дорослий, справжній чоловічок», прокоментувала Анхелес, змусивши мої щоки спалахнути мимовільним рум'янцем. «Я знаю, я казав тобі, що уявляв собі вечірку в оточенні друзів, але це було набагато краще. Того моменту невпевненість, яка хвилювала мене, на деякий час поступилася місцем радості. Мама запросила мене піти з нею та Анхелес на заняття йогою, але я відразу відмовився. «Хіба тобі подобається, щоб дорослі жінки щипали тебе за щоки, кажучи при цьому, який ти гарненький хлопчик?» Тому я розповів їй про свої плани піти з Соломоном на фестиваль коміксів і купити подарунки на день народження.
«Гаразд, але повернися до 13:00», – сказала мама, цілуючи мене в лоба, «передай вітання його батькам», – попросила вона, виходячи з Анхелес серед сміху та розмов. «Бувай, і не кидай так швидко динозаврів, силачу», – попрощалася Анхелес, поплескавши мене по задниці, а потім з маминого фургона послала повітряний поцілунок, змусивши мене знову зашарітися. Я швидко доїв пластівці, щоб встигнути одягтися. Виїхав на велосипеді до Соломона, готовий зустріти те, що мало б стати днем, сповненим пригод. «Так, це правда», – я сказав, що мало би шкода, що цього не сталося.